Давайте. Бог до мене добрий, Бог до мене добрий, тримає руку, зберігає, Бог до мене добрий, тримає руку, зберігає, Бог до мене добрий. Повторимося. Бог до мене добрий, Бог до мене добрий, тримає руку, зберігає, Бог до мене добрий, тримає руку, зберігає, Бог до мене добрий. Бог до мене добрий, Бог до мене добрий, тримає руку, зберігає, Бог до мене добрий, тримає руку. Бог до мене добрий, Бог до мене добрий, тримає руку, зберігає, Бог до мене добрий, тримає руку, зберігає, Бог до мене добрий, Бог до мене добрий, Бог до мене добрий.